Постановою Кабінету міністрів проводяться такі командно-штабні навчання. З 12 червня по 16 червня такі командно-штабні навчання передбачені в нашій області. Вони проводяться за участю головного управління ДСНС і обласної державної адміністрації. Завтра ранком ми отримаємо вводні, ну, тобто, скажімо так, сьогодні ми представили керівника, який очолює цілу групу представників ДСНС. Він представив, розказав, які завдання перед нами чекаються на завтра, післязавтра і 15 числа, вірніше, в п'ятницю на підведення підсумків. Ну, в принципі, все так, як розписано. А завтра вже буде, так скажемо, передбачено ну, ті вводні, як ви кажете, конверти, де буде чітко вже визначено, що ми з чим боремося, що локалізуємо, як будемо організовуватись в ті чи інші ситуації. Це все буде з завтрашнього дня.